Марш до Дня захисника України у Миколаєві та перший сертифікат енергоефективності у місті. Час новин на телеканалі «ЮА Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! До Дня захисника України втретє у Миколаєві маршем захисників пройшли військові, патрульні поліцейські, рятувальники, волонтери, ветерани антитерористичної операції, члени родин загиблих учасників АТО тощо. Організатори заходу – Миколаївська обласна державна адміністрація, Миколаївська міська рада, громадська організація «Оберіг», громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Олена Карпивнича приїхала до Миколаєва із Вознесенська. Маршем йде в пам'ять свого сина Сергія Карпивничого, військовослужбовця 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади, який загинув на сході України у 2014 році. Сергій був дуже доброю, дуже щирою людиною, дуже любив свій край, свою батьківщину. Його кредо було – відносити до людей так, як ти хочеш, щоб вони відносились до тебе. І, звиніть на російському, мужик сказав, мужик зробив. Це було його. Він не втомлювався, дарить людям тепло і дуже він любив своїх батьків. Об 11-й колона із членами родин, загиблих військовослужбовців, волонтерами, спортсменами, студентами рушила. Нашої держави, а їх душі, наших птахів, державний прапор України підняти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Далі рушає колона військових, ветеранів АТО, працівників поліції та працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Головною площею Миколаєва крокує легендарна морська піхота. Брали участь частини Миколаївського гарнізону, які вільні від несення бойового чергування і вільні від несення служби. Це підрозділи морської піхоти, десантно-штурмових військ, навчального центру, підрозділи Національної гвардії, Міністерства по чрезвичайним, надзвичайним ситуаціям, а також Національна поліція. Людей близько 300 чоловік. Марш захисників України відбувся під музичний супровід зведеного оркестру Миколаївського гарнізону. Основа – це бригади морської піхоти, 70 десантно-штурмової бригади, а також військово-морських сил. Долучився до маршу і ветеран АТО Сергій Парасткун. Починалося тоді з Дня козака, його зробили покровою, де потім додалося День захисника України, знову ж таки створення Української повстанської армії. Це якби чотири свята в одному. Дуже приємно, що воно стало саме на державному рівні, тому що це повага до наших братів, до наших побратимів, які пройшли ці всі речі. І ми зараз відчуваємо, що такі речі нас поєднують, тому що я сьогодні зустрів своїх побратимів, яких не бачив декілька місяців. Да, ми підтримуємо зв'язок, але збираємося саме під час таких заходів. Вперше в колонії йде солдат строкової служби військової частини 3039 Національної гвардії України Михайло Ганжа. Дуже добре ставлюся до цього свята, тому як захисники України, що знаходяться на сході України, захищають Україну та її територіальну цілісність. На вулиці Соборній працювала виставка військової техніки та зброї. Працівники поліції та ДСНС показали миколаївцям сучасні поліцейські та пожежні автомобілі, спорядження, спецзасоби тощо. Речник 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Олександр Молосов розповідає, що сьогодні демонструє їхня частина. Ми представили виставку озброєння військової техніки, яка знаходиться на оснащенні військової частини, від стрілецької зброї і до самохідної артилерійської установки, а також зразки речового майна та техніки забезпечення. Прийшли на виставку техніки Андрій Голуб з дочкою Дариною. Я бачу те, що у нашої із техніки, у нашої держави є і чим і оборонятися, і воювати. Тобто ми не з голими і порожніми руками, і ми справжні на щось спроможні. Тобто ми не пусте місце, і це дуже важливо, дивлячись на ті роки, які були раніше. Моє серце радіє. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
У Миколаєві перша бюджетна установа отримала сертифікат енергоефективності. Комплексну термомодернізацію здійснили для школи номер 60. Сертифікат буде закріплений в приміщенні школи відповідно до чинного законодавства, щоб чітко засвідчити, що атестований аудитор провів сертифікацію і чітко визначив клас енергоефективності і будівлі після комплексної термомодернізації. Керівник проєкту ПРООН «Енергоефективність у громадських будівлях» Сергій Варга зазначив, що до сертифікату додається також звіт енергоаудиту, що складається з двох томів. Він буде перебувати у школі, а також у департаменті енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій. Наразі це остання інформація. Ми побачимось вже за півгодини. А зараз передаю слово студію «Нового дня». Залишайтесь з нами.